Чи знадобляться нам дрова, генератори, павербанки? Детальніше про українські перспективи в енергетиці ми поговоримо з Юрієм Корольчуком, головою Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, давайте почнемо з найобговорюванішого нині, мабуть, теми. Це графіки відключення світла. В Міненерго заявили, що українські електростанції виробляють достатньо електроенергії і відключень поки не планують. Але ж є ще транспортування електроенергії, розподілення мегаватт. Як щодо цього фактору? Ну, дивіться, треба розмежувати те, що дійсно виробництво електроенергії у нас, на щастя і слава Богу, збереглося. Тобто АЕС, ТЕС, теплові електростанції, атомні, гідроелектростанції, вони можуть виробляти достатньо цих електроенергій, щоб, скажімо так, забезпечити споживачів. Але є проблема, власне, розподілу, те, що ви називаєте таке часто слово, яке не зрозуміло, це те, що передають електроенергію від виробника до споживача. Тобто ці підстанції, які були, частина з них, значна частина зруйновані, пошкоджені, суттєво пошкоджені під час минулих ракетних обстрілів. І, на жаль, протягом весни, літа і осені не вдалося повноцінно їх відремонтувати. Тобто я би оцінив той стан, це 70-80%. В принципі, Укренерго, представники, вони також це оцінюють. Тобто що це означає? Ну, не змогли відремонтувати не тому, що, знаєте, от не хотіли, як часто можна зараз почути, а що ви робили, от такі теж думки. Так не можна казати. Тобто, на жаль, не було достатньо коштів, тобто допомоги зовнішньої, тобто цільово на ці проблеми не виділялись кошти. Тобто Україна фактично сама, отримуючи міжнародну допомогу, так в цілому, ми це знаємо, да, для бюджету ці гроші виділяються. Ми звідти забирали гроші і виділяли вже далі, там, в тому числі для Укренерго, на ремонтні роботи. І, відповідно, знову ж таки, навіть якби були гроші, то і трансформатори, і інше обладнання, це місяцями їх виготовляють, і це також всі знають, також і вже бачать. І тому об'єктивно ми не могли встигнути це зробити. І, відповідно, знову ж таки, висновок наступний, що, на жаль, якщо зима буде, ну, скажімо так, суворіша, ніж минула, а минула зима була, я навіть для себе знав, що вона там за 200 років була найтепліша минула зима в Україні, на території. І тому, якщо зима буде як зима, звичайно, то, скоріше за все, варто очікувати в найоптимістичний варіант дуже те, що відключення можуть бути такі самі, як в минулому сезоні були, тобто десь графіки. От, ну, якщо так порахувати, це до 12 годин люди були без електроенергії, 12 були з електроенергією. Так, а тут, якщо будуть морози, мінусова температура буде триваліша там по тижню-півтора, то можуть бути і триваліші, тобто там до 16 годин. Ну, це, знову ж таки, ми говоримо не про всю Україну одночасно, так, тобто різна температурний режим може бути. Різні графіки можуть бути, різні умови пошкодження підстанцій також в різних регіонах. Тому що найбільш так критично постраждали там Київський регіон, Харківський, Одеський, Львівський регіон. Так, там, ну, скажімо так, проблемні точки були ще раніше, ще задовго до війни, там були слабкі місця, скажімо так. І росіяни це знали, і вони, власне, і в тому числі завдавали по цих напрямках ударів. І тому, скажімо так, ну, людям треба готуватися. Да, є момент такий, що морально люди вже готові до цього. Для них це не буде щось нове, так. Але з іншої сторони, звичайно, це недобре і неприємно, коли електроенергії немає, це буде економічний процес впливати негативно, тобто, ну, на бізнес сам, тобто, ну, доведеться переорієнтовуватися, там, змінювати графіки свої роботи. І люди також не дуже комфортно це, м'яко кажучи. Тому, звичайно, якби та альтернатива, там, про яку от ви казали, там, наприклад, там, ну, але знову ж таки, це не можна сказати, що це багатоквартирні будинки так можуть себе забезпечити таким чином, там, генератори, там, твердопаливні котли. Це незначна кількість українців може собі дозволити це зробити, так? Мається на увазі так, щоб це було постійно, стабільно, і ви знали, що навіть якщо вам виключать електроенергію, так, ви все одно будете з нею, у вас буде опалення, буде тепло і світло, так? З іншої сторони, місцеві органи влади, от варто відзначити все-таки, з міжнародною допомогою, так, ну, от саме для багатоквартирних будинків, тобто теплокомуненерго, так, теплопункти, тобто котельні, да, як люди знають часто, вони були обладнані і є обладнані, ну, десь 80% показник – це генераторами. Тобто тут питання вже, тобто, відповідно, якщо навіть світла не буде там 3-4-5 днів, так, то, а таке може бути, да, ми в минулому році таке бачили, тобто був один-два періоди таких були, так звані блекаути, називаємо їх так, контрольовані нехай, але вони були. І там питання тільки тоді, щоб це обладнання працювало, був бензин, там, диспаливо, і вже принаймні тепло буде, вода буде, там водоканали також забезпечені, це вже добре. А приватні будинки, звичайно, сільська місцевість, а це практично, ну, половина так споживачів в цілому по Україні, якщо порівняти з багатоквартирними будинками, там складніше, тому що там люди дійсно
ну, от як у вас показали сюжет, там де дрова люди використовують, там вони повинні надіятися також, в тому числі, в першу чергу, на себе, так, тобто на свої можливості. Тут об'єктивно держава може тільки допомогти тим, що оперативніше ремонтувати, так, тобто, ну, якщо будуть пошкодження, відновлювати. Пане Юрію, от ви кажете, що десь приблизно 70% лише відновлено, але ж влада постійно звітує про те, що самі ці об'єкти відновлені, вони краще захищені, ніж було минулого року. Наскільки цей фактор важливий? Можливо, це якось може вплинути на те, що відключень буде менше? Ну, захищені вони, знову ж таки, треба розуміти, що ми не можемо нічого придумати такого неймовірного, так, закопати під землю, як були такі думки, так, підстанції. Тобто ми можемо тільки їх захистити бетонними блоками і конструкціями, там, армованим бетоном, арматурою, що, в принципі, і робиться. Але, знову ж таки, от агентство, так, яке займається відновленими роботами, то в них їхнє керівництво визнавало, що вони тільки до кінця року зможуть забезпечити вже повністю. Там вони займаються 22 підстанції, от їм виділили, так, і вони тільки до кінця року проведуть ці всі роботи. Тобто, виходить, значить, до цього моменту не всі підстанції також повністю захищені, на жаль, тобто це треба розуміти. Але з іншої сторони, ну, оперативні ремонти були проведені. Тобто ремонтні роботи також здійснювалися, там, де трансформатори можна було замінити. Але, знову ж таки, проблема в тому, що частина все-таки цих трансформаторів, підстанцій, точніше, в цілому, так, вони, на жаль, можуть пропускати цю електроенергію до споживачів, ну, скажімо так, на 60-50% своїх потужностей проектних. То це означає те, грубо кажучи, якщо там умовне місто так отримувало 1 мільйон кіловат-годин електроенергії, то в морозні періоди, в періоди пониження температури, росту споживання електроенергії, відповідно, так вони зможуть виключно дати там 500 тисяч кіловат-годин електроенергії, тобто вдвічі менше. Це в кращому випадку. Відповідно, будуть відключення, тобто будуть вони, люди повинні це розуміти. Я не думаю, що це якась новина для всіх, чи має бути якась таке, знаєте, відкриття. Тобто є частина, скажімо так, життя. Те, що зараз, скажімо, ми не бачимо відключення, і зараз у жовтні не побачили, і от на початку листопада не бачимо, так, це заслуга виключно теплої осені, надзвичайно теплої, тобто, і це добре насправді, тому що навіть опалення можна було ще й не включати, я вам скажу, можна було і зекономити, дійсно, ну, бо в багатьох містах повключали, бо були періоди похолодання. Але в цілому, повторюсь, в принципі, на даний момент поки що, ну, ситуація така, стабільна. Напередодні Міненерго заявило про надання аварійної допомоги Польщі з боку України. Що це значить? Що у нас не лише достатньо виробляється електроенергія, а що у нас навіть і профіцит зараз? Ну, там історія з аварійною допомогою, це фактично для нас надали аварійну допомогу. Для нас, поляки, польська сторона для нас. Тобто вони викупили у нас ту електроенергію, яка вироблялася у нас сонячною генерацією, сонячними станціями. От, власне, тепла погода, сонячні дні, і це дозволяє, власне, сонячним електростанціям генерувати більше обсяг електроенергії. І ми фактично їм продали цю електроенергію, вони її купили, там, скажімо так, за пільговою ціною. Це, знову ж таки, було зроблено для того, щоб збалансувати просто енергосистему в цілому. Хоча, повторюся, що та аварійна допомога, яку ми брали літом, до речі, от ми якраз купували електроенергію і в Польщі, і в Румунії, і в Словаччині електроенергію аварійну. Це погано, звичайно, тому що вона і дорожча, і плюс це означає те, що дійсно був дефіцит, він тоді був обґрунтований, тому що атомні електростанції ремонтувалися, блоки почергово, теплові електростанції були в ремонті, і це було обґрунтовано. Але от в зимовий період, я вам скажу, що імпортна електроенергія, як часто можна почути таку ж думку, що комерційний імпорт чи та ж аварійна електроенергія, вона не вирішить проблему відключень. Тобто вона може вирішити точково якісь питання, да, наприклад, певний обсяг закрити. Її, знаєте, як по трубі газ чи нафту, її не прокачаєш там до Сум, до Чернігова, умовно, там до Дніпра, там до Одеси електроенергію, ну, по електричним проводам, так, якщо сказати просто. І, ну, це надзвичайно великі втрати. Тому, відповідно, можна орієнтуватись тільки на власне виробництво електроенергії всередині країни. Мається на увазі в центральній Україні, на східній, на південній. А там це також дефіцит, тобто це дефіцитні регіони, часто Одеський регіон, наприклад, центральний Київський регіон дефіцитний. Ну, ми з цим стикнулись, коли ми, ну, скажімо так, коли енергосистема зазнала руйнувань, так, і ослабла. От тому десь от 70-80%, да, це об'єктивний показник. Це не найгірший показник, я вам скажу. З цим ще можна жити, але, звичайно, буде складно, не буде легко. Я зрозумів. Дуже вам дякую за розмову. Це був Юрій Корольчук, голова Інституту енергетичних стратегій.